І знову незвані гості у масках. До офісу, де працює адвокат Еміль Курбєдінов, увірвалися окупаційні силовики. Очолив групу так званий прокурор відділу протидії екстремізму і тероризму окупаційної прокуратури Валентин Чуприна. Раніше він вже прославився своїм візитом на засідання Кримської солідарності. Чим приїзд силовиків завершився цього разу, дивіться далі у сюжеті. Ось цей чоловік у формі – так званий прокурор відділу протидії екстремізму і тероризму окупаційної прокуратури Валентин Чуприна. У минулому співробітник української прокуратури, який підозрюється у державній зраді України. До офісу адвоката Еміля Курбєдінова він з'явився разом з 3 силовиками у масках. Зайшли без стуку і вручили Курбєдінову застереження про неприпустимість порушення законів про екстремізм. В соответствии с этим документом к нам поступила информация о том, что вы являетесь одним из организаторов, координаторов возможных массовых мероприятий, которые планируются на территории республики. Так званий прокурор запропонував Курбєдінову дати пояснення, але той відмовився. Я как понимаю, что в отношении меня велась, либо ведется оперативно какие-то разыскные мероприятия. По этому поводу можете что-то пояснить? По поводу оперативно-розыскных мероприятий предлагаю вам обратиться в соответствующие правоохранительные органы. Органы прокуратуры разыскные мероприятия не осуществляют. Адвокат впевнений, таким чином силовики намагаються чинити тиск на адвокатів та на правозахисників, які захищають кримських татар в окупаційних судах. Это еще раз доказывает о том, что давление на адвокатов продолжается. Это еще раз доказывает, что в Российской Федерации законы о противодействии экстремистской, террористической деятельности всего лишь инструменты. Инструменты давления на инакомыслящих, инструменты на адвокатов, которые не в пользу, так скажем, некоторых работают и так далее. Це вже не перший візит Валентина Чуприни до тих, хто в судах захищає кримських татар у політичних справах. 29 жовтня він з людьми у масках вдерся на засідання громадського об'єднання «Кримська солідарність» у Сімферополі. Тоді застереження отримали координатор об'єднання Ділявер Меметов, адвокат Едем Семедляєв та правозахисниця Лілія Гемеджі. Вони мають наміри оскаржити ці документи. Мы начали процесс обжалования, начали именно с запросов, то есть какие оперативно-розыскные мероприятия в отношении нас, адвокатов, проводились. Почему нам стало известно только сейчас об этом, так как проводить оперативно-розыскные мероприятия в отношении адвоката есть определенный порядок, каким образом это все проводится. Ріана Алієва, Заман, АТР.